Сарна. Ще одна подача від Даріо тепер. Фантастика! Просто фантастика! Шикарний гол Тараса Степаненка. Рахунок стає 7-1. Ну, тут вже Ігор Левченко не витримав. Ніхто і ніщо не витримує. Та ще й удар такий. Тут, можливо, просто настільки сподобався удар зараз Ігорю Левченкові, що він не міг не пропустити. Тому що насправді те, що зараз, як пробив Тарас Степаненко, навіть от зараз здивований в найкращому значенні Мірча Луческо. Марлос. Марлос. Віддає, здорово, як віддає. Жуніор Марайс. Ісмайлі. Простріл. Ще один удар. Удар через себе і рахунок матчі відкритий. Це бразилець Тарас Степаненко. Це український бразилець Тарас Степаненко. Принаймні в стилі якраз всіх найкращих бразильців пробуває.